День Конституції України – гарна нагода відзначити найкращих закарпатців. Для вручення почесних нагород їх запросили на урочистості у Атріум Закарпатської ОВА. За інформаційну підтримку, спільну відзнаку ОВА та облради за розвиток Закарпаття вручили Володимиру Шубцю та Золтану Куліну. За вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору області, багаторічну сумлінну працю, відповідне ставлення до висвітлення питань діяльності органів влади, високий професіоналізм, спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації, нагородним знаком за розвиток Закарпаття нагородити. Директора та директора компанії «Мопачка» Безумовно, що приємно, але я оціню цю нагороду, в першу чергу, як нагороду всіх колективів, з якими я маю честь представляти і маю честь працювати. А всі наші колективи працюють тільки ради перемоги цій несправедливій війні. Увага захисникам, які боронять Україну та сумлінно виконують військовий обов'язок на передовій. З перших днів, виходить, пішов служити в Національну гвардію, дотримуюся Конституції. Думаю, що перемога за нами буде. Думаю, нагорода варта того. За Україну, за рідних, за Конституцію. Майже три десятка закарпатців за досягнення у різних сферах нагородили почесними грамотами Закарпатської ОВА та обласної ради. Допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, в першу чергу, які приїхали до Ужгороду, частково, наскільки це можемо, і тим, хто приїхав до Закарпаття загалом. Допомагаємо іншим вразливим категоріям. Цього року якраз зараз стартуємо два проекти для підтримки людей похилого віку, якраз в першу чергу ВПО, для них дуже складно адаптуватися на новому місці, знайти якихось однодумців, знайти себе. Це є наш вклад в ту перемогу, яку ми робимо і яку ми всі здобуваємо. Ми представники Маріупольського драматичного театру, які зараз базуються тут в Ужгороді. Ми відновили Маріупольський театр, це єдиний театр Донеччини. Співпрацюємо разом з Закарпатською області. Ми робимо все, щоб перемога наших військ на фронті все ж таки прискорити цю дату. Стараємося, принаймні, робити все, що можливо. Ми граємо вистави, ми ставимо концертні програми, виступаємо з ними, їздимо, ми представляємо за кордоном театр. Відзначили також високий професіоналізм підрозділів, колективів, комунальних закладів. Це захід, присвячений Дню Конституції України, 28-й річниці. Сьогодні у нас буде подарунок для тих, хто сьогодні запрошений в Атріум від академічного хору «Кантус». Вони виконають гімн і молитву за Україну. І сьогодні у нас відбувається нагородження до Дня Конституції працівників різних галузей – і військові, і працівники культури, і соціального захисту, і волонтерів. Кожен з них на своєму фронті гідно наближає перемогу, за що низький уклін та вдячність від всього українського народу.